питання, чи випадково вона загорілася, чи все-таки хтось допоміг. Тобто сьогодні іде розподіл території історичного центру на вимогу забудовників на якісь невеличкі зони під будівництво чого? Звичайно, посудно будівлі. Уявіть собі Київ без Михайлівського золотоверхого собору, відтвореного за оригінальними формами 12 століття. Або Харків без конструктивістського держпрому, аналога якого немає в світі. Чи Одесу без Потьомкінських сходів, які вважаються одним із найкрасивіших в Європі. Як би виглядав Львів без архітектурного ансамблю «Площ Ринок»? Чи Полтава без Кругової площі, де зібрані воєдино будівлі за проектами зразкових губернських міст? Ці пам'ятки подарували містам неповторність. Ми впізнаємо їх обличчя серед сотні географічних місць. Архітектурні ансамблі дозволяють асоціювати себе з різними епохами та історичними подіями. В будь-який час ми можемо насолодитися вже звичною красою, відчути атмосферу старовини, дізнатися більше про минуле та сьогодення. Збереження об'єктів культури на цій території, воно якраз і доводить, і є доказом того, що ми не випадкові люди на цій землі, що ми на неї маємо всі права, як юридичні, так і історичні, так і моральні, так і культурні, і так далі, через те, що все створювалося нашими попередниками. Сьогодні Україна втрачає свій архітектурний спадок. Будівлі знаходяться в аварійному стані. По всій країні пам'ятки архітектури поступово зникають. І це така.